Соломія, нічого не знаючи про жовнірів, працювала з охотою, бо їй щастило. Хазяїн дозволив прихистити в себе обох. Несподівано на базарі вона зустріла Івана Котигорошка, якому розповіла про їхні пригоди. Коли вони прийшли до циган, побачили одні погроми. Остапа заарештували. Соломія та Іван стали радитися, як визволити Остапа з тюрми. Вирішили підкупити турецьких жовнірів у поліційній дільниці. Іван віддав Соломії всі свої гроші, проте коштів виявилося недостатньо, їм лише повідомили, коли мають переправляти Остапа назад додому. Соломія переконала Івана здійснити напад на човен, на Дунає та звільнити коханого. Іван погодився вони придбали зброю і вирушили до річки. Соломія не відривала очей від берега. Там над водою купка людей лагодилась сідати в човен, чи їх троє, чи четверо мучило Соломію питання, і вона ніяк не могла порахувати. Вона бачила, як вони сідали і як човен загойдався на воді, відділяючись від берега. Обидва човни сунулись по чорному дзеркалі і лишали за собою город. Турецький човен теж виплив на середину, певно, хотів покористуватися силою течії. Так вони плили далеко один від одного, не наближаючись до себе. Швидко город зовсім закрився за прибережними вербами. Іван наліг тоді на весла, і його човен почав наганяти передній. Уже можна було розібрати, що там сиділо четверо двоє на веслах і двоє один проти одного. Соломія впізнала Остапа. Треба його сповістити. Остапе. вигукнула вона на голос пісні, і той музикальний вигук покотився поміж білими берегами, долинив до людини на передньому човні і стрепенув нею. Остапе, співала Соломія. Ми їдемо до тебе визволяти. Іван б'є одного, я стріляю другого, а ти возьми собі третього. Соломій, човен, повернув боком і був усього на аршин від турецького, коли турки загалакали. Та було пізно. Човни черпнулися, загойдались, і саме тоді, як турки з лайкою нагнулися, щоб відіпхнутись, Іван підняв весло і з усієї сили спустив його на Червоний Фес. У той же мент між ним блиснув постріл і звилась хмарка диму. Алла! скрикнули турки з несподіванки, одного души постав. Той мен був таким блискавичним, що видався хвилинною сном. Іван, спустивши весло на голову туркові, підняв його знов і на хвилину закляк, дивлячись на розгойданий, стрибаючи по воді човен із переляканими людьми. Соломію, крізь серпанок диму, опік лютий погляд чорних очей, і їй здалося, що вона стріляє безперестанку, хоч могла вистріляти лише раз. Раптом Іван почув, що його впекло щось у живіт. Він машинально спустив весло на турка, але весло сковзнуло і випало йому з рук. Червоний фес турка якось витягся перед очима, немов виріс, відтак щез. Іван розкинув руки, похитнувся, у голові мигнула свідомість, що йому щось недобре. Ой, Боже ж мій! скрикнув він раптом і полетів. Навзнаки у воду. Хидкий човен нагнув з під вагою його тіла і викинув Соломію. Льодова вода голками пройшлась по Соломійному тілу. Сон щез і свідомість освіжила мозок. Намагаючись вхопитись за перекинутий човен, Соломія побачила, що остап б'ється в руках двох турків, а третій той самий, що був під Іваном веслом, держить у руках, димучуще рушницю. Довгий човен тріпась перед її очима над водою, як велика риба. Значить, ні вона, ні Іван нікого не забили, значить, усе пропало, але їй не до того. Вона чує, що могутня течія бере її у свої обійми, а чорна глибінь тягне за ноги. Приходить смерть. Але вона не здасться, вона має сильні руки, а до берега недалеко. Вона чує за собою якісь крики. Остапів голос та їй не до них. Вона мусить поспішатися, поки не замерзло тіло. Остапе, з розпукою кличе душа. Соломіє, доноситься до неї крик серця. Соломіє, чує вона крізь холодну хвилю, що б'є їй в очі, торкається чола розплутує коси. Жовте каламутне світло потихо лине догори, згадки життя займаються, як іскри, і гаснуть, попилюють, як іскри. По чорній річці, поміж білими берегами, прудко пливе човен. Стане далині і обертається в цятко. За ним несе вода другий, порожній, хлюпає в його білі боки і фарбує їх у червоний колір, тихо в повітрі. Чимало води утекло в Дунай з того часу. Тмяно світяться вікна в маленькій хатинці, де сторож варить собі убогу вечерю. Весело стріском палає в печі сухий комиш і гуготить у комині. У печі щось булькає. Сивий дід гріє свою бороду біля вогню і слухає розмову вітру. Що не кажіть, а він живий та вітер, він летить іздалеку. Понад тихими селами, і забирає по дорозі, всичує в себе і тишу села, і клекіт міста, шемрання темного лісу, дзюрчання вод і дзвін стиглого колоса. Він несе в собі весь гомін землі від тихого бриніння мушки до гуркоту грому, від скритого зітхання серця до крику, смертельної розпуки. Треба тільки уміти слухати, а дід навчився. Довгі роки самотнього життя серед розлогих просторів у цьому царстві вітру навчило його розуміти таємну розмову. Ось і тепер приносить йому той вірний товариш, усякі звістки, світу, і кидає, мов цінний дарунок у комин хатинки. Дід піднімає кудлаті брові. І слухає. Його мутні очі дивляться в простір, а усмішка розсуває зморшки. Чую, чую, шепче він, і виходить із хати. Темрява і пустка обгортають його. Він повертається в той бік, де далеко, за селами і ланами, пливе Дунай і шепче. Знов мене кличеш, Соломіє. Почекай, швидко прийду, не забарюся вже. А вітер годе, розвіває дідову бороду і приносить йому тихий, ледве чутний, мов із Дунаю поклик, Остапе. Отак От вона мене часто кличе, оповідає дід людям, що інколи заходять у сторожку. Як тільки вітер загоде, так і кличе до себе: то в комин гукне, то на дворі покличе, а часом серед ночі збудить, а не приходить ні. Та й хвала Богу, бо засмутилась би небіжка, коли б прочитала моє життя, як воно списане на спині. І Остап похоче піднімає сорочку і показує збасамани синій хребет, де списана, як він каже, його житепис. Оце ззаду пам'ятка від пана, а спереду, між ребрами, маю дарунок від москаля, кругом латаний, з тим і до Бога піду. Дорого заплатив я за волю, гірку ціну дав. Половина мене лежить на дні Дунаю, а друга чекає і не дочекається, коли злучиться з нею.